Слава Ісусу Христу! Вітаю наших слухачів та глядачів YouTube-каналу «Радіо Марія». Мене звати Олександр Скрипченко, і це програма «Люди справи». Друзі, щопонеділка ми з вами зустрічаємося і говоримо про актуальне, піднімаємо теми, які хвилюють суспільство, зокрема багатьох українців в Україні, так і далеко за кордоном. Тому запрошую вас гречно, долучайтеся, і навіть протягом цієї програми ви можете ставити свої запитання, долучатися до нашого прямого ефіру, або ж коментувати нижче під цією трансляцією. Долучайтеся на Facebook-сторінці Радіо Марія, а також ви можете нас дивитися, брати участь у цій програмі і на YouTube-каналі. А гостем нашого прямого ефіру сьогодні християнський практичний психолог, магістр психології, травматерапевт, супервізор, заступник голови Української асоціації християнської психології Мирон Шкробут. Слава Ісусу Христу, пане Мироне! Слава навіки! Дякую, що ви погодилися взяти участь у цій програмі. І сьогодні ми вирішили підняти таку тему, яка хвилює багатьох – поговорити про хронічний стрес, психологічну стійкість та методи самопідтримки. Ми живемо в умовах війни, і нам важливо розуміти ось ті переживання, емоції, страхи, які ми відчуваємо. Що робити в такому випадку? Спробуємо розібратися. Отже, хронічний стрес, пане Мироне, що це за явище і як з точки зору психології, можливо, ще й богословської точки зору, ми спробуємо розкрити його, на вашу думку? Ну, сам стрес – це походить від англійського слова, тобто напруга, тиск, так? Тобто людина переживає певну ситуацію, певну подію, яка виходить поза межі норми. І переживає певний неспокій, є певні фізіологічні реакції. Та вона може проявлятися це і психологічно, фізично, емоційно. Немає людина деколи змоги адаптуватися до цього стресу. Стреси бувають фізіологічні, це біль, голод, спрага, тобто психологічні. Емоційне перевантаження. І проблема в тому є, що зараз ми фактично в часі війни, ми вже скоро 3 роки в стані майже постійного стресу. Це постійні хвилювання, переживання, близькі, знайомі, хтось в зоні бойових дій, хтось під обстрілами, повітряні тривоги. Навіть якщо ми здавалося б відносній небезпеці, наприклад, я живу у Львові, так? Скажімо так, відносна небезпека порівняно з Покровським, так? Наприклад, або порівняно навіть з Харковом чи з Києвом. Але кожна тривога – це все одно стрес. Стрес, який я навіть бачу в своїх близьких, так? Тобто діти можуть реагувати, наприклад, внуки. Вони вже, можливо, зараз не дуже на це звертають увагу, навіть на тривогу, але все одно є хвилювання, та? Тобто бояться діти. А уявити собі, що ми постійно переживаємо цей стан. Цей стан є хронічний. А стрес, він чим цікавий, що він ж діє не тільки на... Ну, він діє, він спричиняє до певних змін в мозку і в нервовій системі. Як відповідь реакції на будь-який стрес, та, наприклад, в нас виділяються певні гормони, наприклад, гормон кортизолу, який змушує нас, цей гормон працездатності, але також, який дозволяє людині проживати цей стрес. Адреналін, підвищується серцебиття, тобто все для того, щоб вижити під час стресу, під час якоїсь події. Нонадреналін, який називається гормоном люті, та? Тобто який може спричиняти якісь дуже швидкі реакції. Взагалі, дуже цікаво взагалі про стрес, про травмівні події. А, я ще не сказав, є стрес, а є травмівні події, тобто, які виходять поза межі. Тобто це раптова неочікувана зміна, подія, яка трапляється в нашому житті.
Людина може бути свідком цієї події або самим учасником. Так? І часто це втрата контролю. Я не контролюю, я не знаю, що відбудеться далі. Здебільшого це можуть бути якісь кримінальні злочини, військові дії, так як в нас, техногенні катастрофи. І людина розуміє, що ця травмівна подія, вона загрожує її життю, здоров'ю, і часто вона не може нічого тут контролювати. І що відбувається? Дуже гарно в свій час описав будову головного мозку Брюс Перрі, він описав це в своїй такій книзі. Що з тобою сталося? До речі, рекомендую прочитати своїм клієнтам, рекомендую і слухачам Радіо Марії. Радіо Марія. Книга вийшла в видавництві Віват. Її автором є Брюс Перрі, він дитячий психіатр, який понад 30 років працює з дитячим травмівним досвідом. І Опра Вінфрі, відома американська телеведуча, ведуча шоу. І ключове послання цієї книги, тобто не питати людину, чому ти такий, чому ти така, а запитання, що з тобою сталося. Тобто в житті людини відбулася якась певна подія, яка спричинила до таких змін, чому людина так поводиться. І Брюс Перрі дуже цікаво змальовує картину мозку людини. Уявіть собі от перевернуту піраміду, та? Тобто де на низу є стовбур головного мозку, це те, де головний мозок з'єднується з спинним мозком. Потім йде так називається мозок рептилії, та? Тобто мозок, який проміжний мозок, який відповідає за жити, пити, спати, дихання, апетит, їжа. І потім йде лімбічна система. Якщо це зобразити в руці, це от лімбічна система, це наші почуття, емоції. І зверху все це накриває неокортекс. Та? Наші думки, міркування, от все відбувається там в неокортексі. І що цікаво, що оцей мозок рептилії, він націлений виключно на те, щоб зберегти наше життя. Тобто, і він спрацьовує дуже швидко. Якщо ви, можливо, бачили, ми йдемо, можемо йти, наприклад, там вулицею, чи дорогою, чи в лісі, наприклад, і раптово раз щось під ногами, ми відразу відскакуємо. Ми не сидимо, не задумуємося, що це відбувається. Так? Тобто, а різкий рух, який рятує, можливо, життя. Бо щось пролітає, ми відразу голову перехиляємо. Ми не обдумуємо, а що там летить насправді, та? Чи воно мені загрожує. От це спрацьовує оцей проміжний оцей мозок рептилії, так? Який націлений на те, щоб зберегти життя. І що цікаво, от коли відбувається якась стресова така травмівна подія, та людина може діяти дуже швидко, не обдумуючи, це часто буває також в зонах бойових, раптові реакції, людина робить все на автоматі і дуже швидко. І не усвідомлює, в той момент, коли от включається мозок рептилії, оце, як кажуть, захистити життя, неокортекс фактично відключається. Оце ми в цей момент не роздумуємо, не розмірковуємо, не ставимо питання сенсу. Та? Ключовий момент – врятувати життя, вижити. Але якщо такі травмівні події стаються часто, одна за одною, відбувається ніби як перенавантаження, цей проміжний мозок, він в постійному стані збудження. І будь-яка подія, навіть яка може бути не ідеальна, сприймається як загроза. Це те, що проявляється часто от, в хлопців, які, чи в військових, чи в цивільних, які пережили бомбардування, чи травмівні якісь інші події. Це те, що зараз кажуть ПТСР та флешбеки. Тобто людині повертається картинка, ніби вона перебуває в зоні бойових дій. От. Цей посттравмівний стресовий розлад, ПТСР, це ж те, що називається. Тобто включається настільки ця активована система захисту, що вона вже спрацьовує і на дрібні речі, та? Тобто які насправді не загрожують життю. І ми живемо в цьому стані постійного стресу. Постійного стресу. Навіть ті, які, я кажу, ще не є в зоні бойових дій. Ті, які просто живуть в країні. А воно
діє. Тобто уявіть собі, що в нашому тілі є така свій, умовно кажучи, як би це сказати, спецназ. Угу. Так? Угу. І почувши тривогу, бо коли в нас відбувається якась реакція, в нас, умовно кажучи, ми відчуваємо почуття тривоги. І оцей наш внутрішній спецназ, ага, є почуття тривога, це що? Напад на організм. Треба бігти і кудись рятувати життя. Так? І от побіг той спецназ, наприклад, вирішили, що напад на печінку, а виявляється, немає нападу на печінки. Напад на серце, немає напад на серце. От вони так бігали по тілі, умовно кажучи, а потім в підсумку сказали, слухай, а може це таки наше тіло щось не так працює? І тоді починається, що наша імунна система починає воювати з власним тілом. І оце як наслідок аутоімунні захворювання. Це те, часто те, до чого спричиняють от, власне, постійна тривога, постійний стан. Вони спричиняють потім аутоімунні захворювання, які виникають. Так що це хронічний стрес, це не є, скажімо так, звичайна річ. Я маю на увазі, з якою можна жартувати. Це завжди треба до неї ставитися уважно, бо вона може спричинити зміни в організмі, потім довше лікуватися треба. У програмі «Люди справи» християнський психолог Мирон Шкробут. Говоримо про хронічний стрес, психологічну стійкість та методи самопідтримки. Запрошуємо вас, шановні радіослухачі, долучайтеся, ставте запитання на Facebook-сторінці Радіо Марія під цією прямою трансляцією. Також ви можете дивитися нас на YouTube-каналі і пишіть нам також в чаті на YouTube-каналі. Якщо маєте Viber Радіо Марія, то долучайтеся, ставте запитання в текстових повідомленнях, пишіть на Viber +38 066 563 0724. Або ж телефонуйте до нас на 4 лінії прямого ефіру 044-577-5645, 044-577-5646, 098-650-1860 та 093-272-0745. Отже, ми почули про, власне, постійне перебування в стресі, першопричини, як ми реагуємо. І, ви знаєте, згадав я нещодавну розмову, що батьки вчили ставитися до перевтоми, до стресів. Так, от Бог терпів і нам вилів, що якось пройде, що потрібно відпочити і далі знову до справ, а темпоритм не змінюється і велике навантаження відчувається. Ми можемо подивитися на наших військовослужбовців, захисників, які перебувають у цьому постійному стресі, бо фактично вони як імунітет нашої країни, наші захисники і кожен із нас, які захищають. А ось, власне, батьки, рідні, друзі, які переживають через бомбардування, через хвилювання постійні про рідних, які на фронті. Як у такому разі не довести себе до цих аутоімунних хвороб, які є наслідком, можуть бути наслідком тривоги та постійного стресу? Ну так, гарне запитання, та як це, до речі, відноситься до вторинної травми, та тобто є травми людини, яка перебуває в травмійній ситуації, а є ті, хто травми свідка, кажуть, або травма родича, який, як кажемо, на зоні. Знаєте, на мою думку, немає універсального правила, як клацнути пальцем, і щоб людина перестала стресувати. Як не стресувати, коли не хвилюватися, не переживати, та? Коли рідний в зоні бойових дій, можливо, по кілька днів не виходить на зв'язок і не знаємо, що насправді відбувається, та? Не доноситься інформація. Звичайно, що є хвилювання. І знаєте, тут християнам, практикуючим християнам, легше. Легше в чому? Тому що в них є один могутній засіб, якого не мають люди невіруючі. Це молитва. За цю людину, прохання інших людей, наприклад, про молитву. Бо деколи в нас є, наприклад, чат, де іконні молитви, і деколи приходить посилання, видно, що це повідомлення, яке пересилається в таких молитовних чатах. Прошу помолитися там за військового, там,
кілька днів не виходить на зв'язок, не знаємо, що з ним відбувається. Тобто людина, навіть будучи родич, наприклад, та, навіть якщо вона сама, але вона може сама помолитися і може когось попросити про молитву. Тобто вона вже не є бездіяльна. Оцей важливий момент, який в нас є, що ми не є пасивними в цьому. І в цій в своїй допомозі, в тому, що ми хочемо допомогти людині. Бо, можливо, гірший варіант – це коли людина просто заклікає. Оцей стан паралічу, я нічого не можу зробити, а що буде далі? І вона замикається в своєму просторі, в очікуванні, дивлячись лише на годинник і очікуючи, коли з'явиться це повідомлення, чи є близький вже нарешті доступний чи ні. Оцей стан важкий, та, тобто з нього потім дуже важко вийти. Якщо людина в цьому стані є заціпеніння. Взагалі, відповіддю на травмівну подію є, є дві реакції, та, три реакції, та, переважно. Ну, зараз вже новітня психологія говорить навіть про чотири реакції. Бий, біжи, замри. Угу. Бий, біжи, замри. І ще четверта каже, підкорися. Угу. От. І в кожного з нас є своя реакція. Тут немає універсальної. Та. Для одного буде його рідною притаманною реакція бий. Тобто людина біжить, щось робить, намагається врятуватися. Для когось замри, людина просто заклікає. І це її реакція. Тобто тут її деколи можуть намагатися витягнути. Це, до речі, стикається з тим, можливо, командири на полі бою, коли чоловік, здавалося б, якийсь сильний, міг би бігти вперед, а він раптово заклікає і зрушитися не може, реально. Та, його на нього там кричать, що ти сидиш, боягуз, а він відключений, він в цей момент не відповідає жодним чином на якісь стимули. Це оця реакція замри, тобто, та, і це також спосіб виживання. Та, це реакція, причому несвідома, щоб розуміли, це несвідома. Бо потім, коли цю людину розпитують, вона може не пам'ятати цієї події взагалі. Бий, біжи, замри. Бий, біжи. Втікай. Хтось інший втікає. Це також реакція. І так само в наших тих близьких людей, які маємо своїх родичів, наприклад, в зоні бойової дії, хтось молиться. І в цьому є велика перевага, я кажу ще раз. Нашому. І це також є як підтримкою цій людині, яка в зоні. Бо ми знаємо, до кого ми звертаємося. Але я підкреслюю, це коли йдеться про живу віру. Віру і стосунок з живим Богом, а не виконання певного ритуалу. Та? Треба побігти по там, кількох церквах, поставити по 40 свічок, оце попросити і все тобі стане окей. Це виключно магічний ритуал, він нічого спільного не має з християнським баченням. Ну і він більше виглядає так на обсесивно-компульсивний розлад, якщо скажемо психологічним терміном. Так що в тому випадку ви кажете, ще, наприклад, для тих людей, наприклад, не мають звістки про своїх близьких, це оцей важливий момент не залишатися на самоті. Попросити про допомогу, повісти про те, що сталося, не боятися передзвонити до якихось близьких друзів, знайомих, бодай. Просто, щоб вислухати. І знову інша людина на іншому стороні дроту, ну, не те, коли просто людину треба послухати. Дозволити їй проговорити. Жодним чином не знецінювати. Тут, та що ти хвилюєшся, нема чого хвилюватися. Тут чого не хвилюватися. Близька людина стільки днів не виходить на зв'язок. Так, може з Божою допомогою, все там добре. Та? І можливо він за годину включиться. Але ж я цього зараз не знаю. Дякую вам за відповіді. І телефонують слухачі. Хотілося б почути ще й ваші запитання. Дякую, що дочекалися. Будь ласка, представтеся. Як вас звати і звідки телефонуєте? Алло, це я, да? Це ви, так. Так. Да. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Я хочу, я чую, що дуже високо такий є, віка високо. Хочу його запитати. Я вже не знаю, так що я дуже порівняюся, я не знаю, що сказати. Високо у соні якось і чую гарні відповіді, хочу його
будь ласка, що би я порадив у моїй сестрі, на серденьку, клапан відхилився, а там мозолик крові. Ви, чекайте, вам допомога лікаря потрібно? Ми говоримо з психологом зараз. Так, але він психолог, він каже, від чого то сталося, що серце відхилилося, клапан, і мозолик там. І вже місяцем вона були вони вимісті на тим, що робили, і бачили як. Його і сіті, і як, ну і все давлення тут носиться. Да, постійно тиски. Ви думаєте, що це да. через стрес постійний, так? Так, да, я думаю, що може через це, а може через це. Дякуємо. Дякую вам, дякую. Слухачка запитує, чи може бути, що стрес постійний впливає на роботу серця, що саме через стрес може серце хвороби серця з'явитися або пошкодження. Ну, я так зрозумів, так інтерпретую, оскільки ми говоримо про стрес як психологічну причину. Так, звичайно. Стресова реакція спричиняє, як я казав вже, викид адреналіну, який спричиняє підвищений тиск крові. Та? Тобто все націлено на те, щоб зберегти організм. Та? Тобто має серце швидше битися, щоб людина могла швидше бігти, рятувати своє життя. Та? І тоді тиск може бути і 200, і тільки для того, щоб втекти, наприклад, чи бігти в атаку, чи цей. Тобто, але це коротко тривало. Та? В нормі це коротко тривало, воно тоді рятує життя. Але якщо людина є постійно в такому стані, то нічого дивного немає, що один з наслідків може бути підвищений тиск, потім він стає як фактично нормою, людина намагається, якщо постійно збудження, стан збудження, збудження, збудження. Угу. Це може бути. Взагалі, довготривалий оцей вплив травмівного стресу та, на мозок, тобто він спричиняє, якщо взяти мозок, та, порушення здатність запам'ятовувати інформацію, обробляти її, тобто там зменшується гіпокамп. Також спричиняє збільшення активності мігдали. Це та частина головного мозку. Коли вона збуджена, то це якби постійний стан тривоги. Умовно кажучи, це як червона лампочка, яка постійно світиться і говорить про те, що загрожує якась небезпека. Тобто і також відбувається зміна, які приводять до того, що в людини втрачається здатність до прийняття рішень і контроль над власною поведінкою. Це про ті випадки, як коли, наприклад, хлопок петарди може спричинити до того, що чоловік може зреагувати так, ніби на вибух бомби. Тобто це все діє, і про це треба знати. Вже зараз багато про це говорять, багато є передач, є відповідні лекції, в Ютубі можна переглянути, і шукати допомоги. Тут важливий момент також для хлопців наших, наприклад, військових, щоб вони не боялися просити про допомогу. І з чим стикаються деколи психологи, які працюють з військовими, на жаль, що військові не готові ділитися. Їхня відповідь є простою. Ти там не був, ти не переживав подібні ситуації, ти не був військовим. Чим ти можеш мені допомогти? Ну, дійсно, якщо психолог, молода дівчина, чи навіть я, старший чоловік, але я не був в зоні бойових дій. Та? І він логічно говорить, ти цього не зрозумієш, що мені тобі розповідати. І тоді питання наступне, та? Яку мету ставити терапії на зустрічі? Чи мету, щоб я зрозумів, що пережив цей військовий? Ну то це нереально. Бо навіть та людина, яка поруч, вона може не до кінця зрозуміти, що він переживає. Бо це кожна людина переживає по-своєму. Чи просто допомогти? Допомогти військовим чи їхнім родичам позбутися наслідків того травмівної події, яку вони пережили. А це можливо. Це можливо. Тоді це можна з цим працювати, це можна виправити. З Божою допомогою, як то кажуть, лікується все. Дякую за відповідь. Нам телефонують. Дякую, що дочекалися. Звідки телефонуєте? Як до вас звертатися?
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Це Запоріжжя! Вітаємо вас! Запорізький край! Сергій, я 20 років працював в воді військової частини, і також, коли був мур, але була стресова ситуація, а на зараз багато богопосвячених осіб тримають тюрму і без віддиху. І, на жаль, у них повчас одна жіноча компанія. Як ви вважаєте, як психолог, чоловік, який не має віддиху, чи ви постійно знаходитесь в такому спілкуванні, це як впливає на його життя, на життя, на його відносини з Богом? Дякую. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Я дещо не зрозумів запитання, про дуже поганий зв'язок. Про військовослужбовців, які перебувають у постійному стресі, і наскільки я зрозумів, коли повертається додому, то інша обстановка, ось, то як йому допомогти в такому стані? Ну, зараз, бачите, військові повертаються, це найчастіше, в них там скільки, 10 днів дають їм, чи там трошки більше, та, тобто можливість. Деколи для них просто треба дати можливість відпочити, поспати. Сон взагалі цілюща річ, і це те, про що ми забуваємо часто. А взагалі про екологію спілкування, чи інколи ми намагаємося, чи часто запитуємо, там, як твої справи, тому що бачимо, що син, чоловік в собі закрився, хочеться поговорити, і немає такої відповіді, як раніше було. Ну от як, тому що переживають і батьки, і не розуміють, що відбувається. Чи тут просто бути мовчки поруч, чи можливо якось дати дійсно відпочити і поступово підтримати? Які рекомендації? Мені здається, що нам не вистачає такої просвіти в темі комунікації із військовослужбовцями, з ветеранами, які мають ПТСР, наприклад. Бачите, різниця в підготовці, наприклад, американських військових і українських військових. Так? Mm-hmm. Американський військовий, він ще служить, і за 3 місяці, чи навіть більше, до його повернення вже ведеться психологічна робота з його родиною. Родину готують до того, що ветеран повернеться додому. Mm-hmm. Їм розповідають, що як це має бути, як вони мають зустріти його. В будь-якому випадку, що не можна робити з військовими, це намагатися повернути його колишнього. Угу. Колишнім він вже ніколи не буде. Війна змінила всіх. Не можна 2 рази війти в ту саму воду. Так само і тут. Людина переживала свій досвід, пережила багато. І намагатися сказати, що стань таким, яким ти був раніше, веселим, усміхненим, де подівся цей хлопець. А цей хлопець, мовно кажучи, вмер під Покровським, чи під він там десь загинув вже. Та тут зараз живе інша людина, яка вижила. Та? І треба навчитися жити з ним. Тобто зміни є однозначні. І тут питання для родини, близьких, дітей, дружини. Зустріти того чоловіка, тобто військового, і огорнути його доглядом, любов'ю, не нав'язливо, деколи просто дати можливість відпочити, побути поступово. Гарно працює, коли людина не хоче закриватися, щоб просто почало щось робити. Так? Нехай навіть якась фізична праця, щось там сів, стругає, чи ще щось. Ну, не закриватися тако в собі, бо часто їм хочеться оцього моменту, щоб закритися, щоб мене ніхто не рухав. Тут, як то кажуть, треба мати чуття і бути до того чуйним. Та? Чи ти хочеш поїхати, чи ми можемо поїхати десь разом відпочити, просто побути на природі. Але треба бути уважним також, бо для когось звуки тихої природи – це звуки в посадці. Розумієте, треба бути постійно на готові, бо може вискочити воїн, та якась небезпека.
Тому ще раз говорю, тут мусимо бути дуже уважні до того і чуйні. Це я маю на увазі до родин близьких, тих, хто повертається. Є зараз розроблені в нас, Богу дякувати, є розроблені методичні посібники для подружжя чи родин військових, які повертаються, як з ними спілкуватися, чого не можна казати, не можна розпитувати. А де ти, скільки бив, а там щось, чого, для чого. Якщо людина сама захоче, вона поділиться, але точно не цією інформацією, точно не з вами. Це оця непотрібна цікавість може бути тригером, який просто підніме травмівний досвід. Не потрібно цього робити. Людині потрібно просто чисто фізіологічно поїсти, поспати, відпочити. Баня гарно працює, сауна, на рівні тіла, щоб тіло розслабилося трошки. От такі речі потрібні. Точно не потрібно алкоголю, точно не потрібно... Це те, що навпаки, воно притуплює біль, та? Воно занечулює, але воно не знімає стрес. На жаль, мусимо констатувати те, що алкоголь є проблемою також військових, бо часто вони без алкоголю, деколи наркотики, не можуть без цього заснути, і таке буває. І тоді їм треба працювати також ще окремо. Це ще додатковий виклик, з яким доведеться зустрітися нам. До речі, слухач пише нам, що слава Ісусу Христу, і пише, стрес, який став безвихіддю, без вживання алкоголю і наркотиків, чи призводить до безвихідного суїцидального стану? Ось таке запитання. Може бути, може бути. Це також, мусимо розуміти, що це також один з викликів, з яким нам доведеться стикнутися і, можливо, вже доводиться стикатися. Тому що не кожна людина зможе витримати те, що було. Звичайно, це в відсотковому розумінні це небагато, але смерть однієї людини – це трагедія. Це трагедія. І тут, от, кажу, ця важлива чуйність, найперше, близьких, дружини, прислухатися, чути людину, тому що людина, яка має намір вчинити самогубство, вона є певна поведінка, яка про це свідчить. Та? Вона може раптово почати дарувати свої речі, які дуже цінує, говорити про смерть, про те, що вона десь далеко має піти. Тобто і тут, як то кажуть, за принципу, треба бути до таких речей уважним. Дякую. Християнський психолог Мирон Шкро був з нами у прямому ефірі. Друзі, дякуємо за ваше запитання. І нам телефонують. Слава Ісусу Христу. Звідки телефонуєте? Як вас звати? І ваше запитання. Навіки слава, пане Олександре. Вітаю вас. Вітаю вас, пане. Вітаю. Це пана Мирона, це пані Галина з Київської області. Знаєте, я вчора була у своїй сусідці, у неї внук сьогодні пішов в другий клас. І от у мене виникла така думка, можливо, цей постійний стрес був причиною, що у нього просто ні з того, ні з того починає боліти голова. А у них так, невістка в Польщі, батька може забрати, може і не забрати на війну, це ж ніхто не знає. От. І дуже б хотілося. Якщо ви знаєте, чи ви володієте ту інформацію, яку ви передаєте, шкільні психологи, тому що, на жаль, не тільки дорослі, але і діти знаходяться в цій ситуації. І в зв'язку з цим перше запитання, чи є якісь особливості перебігу усього постійного стресу у дітей? І друге, якщо, от, як ви розповідали, хтось із рідних не виходить на зв'язок. І тут раптом цей дзвінок лунає. Як так, ну, комусь із членів сім'ї себе підготувати, щоб цей стрес не передався тому, хто там не передовий? Бо він ж так само переживає, що він не може вийти. Він не може сказати, що він вийти, я буду дзвонити. Дуже дякую, що, звичайно, актуальні підняли тему, і так дуже докладно її викладаєте. Пане Галина, Київська. Дякую вам за запитання, пані Галино. Дякую. Отже, ні з того, ні з чого починає боліти голова у сина, другий клас. Можливо, це через те, що переживання в сім'ї, через мобілізацію і тощо.
Цілком може бути. Цілком може бути. Тут важливо про те, що ми транслюємо нашим дітям. Та діти насправді щитують дуже гарну інформацію, те, що є в сім'ї, відбувається. Ми можемо про це не говорити. Але невербальна інформація, яку вони отримують, вони бачать стривожених батьків. А отже, якщо батьки стривожені, значить мені щось загрожує. І дитина може так реагувати. Ну, тоді питання до нас також, як ми справляємося з цим стресом, як ми для себе знаходимо які засоби для того подолання того хронічного стресу, та як ми себе приводимо до тями. І знаєте, що цікаво, що навіть здавалося би проста річ, вчасно почати лягати спати. Це те, з чим стикаюся часто в терапії, консультування, звичка допізно засиджуватися і до першої години, до другої, 12-ї, а потім дивуватися, що мене болить голова чи втомлений зранку. А що ж робити, коли думки рояться, коли новини, страхи? Коли рояться думки, а вони, і це часто є як заїжджена пластинка, та, ми десяте в тисячне прокручуємо ці думки в своїй голові. І тут така загальна рекомендація, там можуть застосувати. Візьміть зошит і почніть ті думки записувати. Та? Ви пригадуєте ведення щоденника, колись зараз навіть видають щоденники, та? Тобто багатьох літераторів наших. Але треба розуміти, що в 18-му, 19-му, 20-му столітті, на початку 20-го століття, ведення щоденника – це була загальна практика освічених людей. Вони вели щоденник, записували для себе, і це був їхній спосіб справлятися з тим травмівним досвідом, який вони мали. Тому що працює дрібна моторика, ми прописуємо, тим більше ручкою, не клавіатура, не дає того ефекту. Угу. І ви побачите, що той рій думок припиняється, тому що ми через прописування виходимо на якийсь конструктив. Тобто, це один зі способів. Просто почати вести щоденник. Завести собі щоденник. І цей щоденник може бути, до речі, в вигляді листів до Бога. Там, Боже, хочу тобі розказати про сьогоднішній свій день. І просто розписую, що от сьогодні трапилося. Там чоловік не виходить стільки-то часу на зв'язок. Я не знаю, що відбувається. Не в голові це кручу, а просто записую для себе. І ви побачите, що після цього, коли ви прописуєте, легше стає, бо так воно працює. Богу дякувати, що є ті засоби, і ми можемо їх використовувати. І це, скажімо так, конструктивні засоби, це ті, хто можуть застосовувати всі практично це все. Сісти і почати записувати. Про подолання хронічного стресу ми почали говорити. Так, ми почали говорити про сон. Так, сон, так. Відновлення сну. Так. Відновлення сну один з ключових. Є гарні лекції, до речі, Олега Чабана про сон військовий. Рекомендую пошукати в Ютубі, є і також на нашому сайті християнської психології є, де він пояснює, як сон спричиняє відновлення організму, а нам потрібно відновлення. Так? Потрібно відновлення, бо внаслідок стресу ми, знаєте, виглядаємо так, як от є телефон, та, і він в мене розряджається. І в мене, наприклад, тут налаштування є, що якщо там менше 20% включається економія електроенергії, якщо там 5%, тоді ультраекономія електроенергії, тобто з телефона відключаються певні функції взагалі. Тобто та, ультраекономія. І часто люди живуть от в тому стані ультраекономії. Ось про чому. Вони настільки себе виснажені, що і не даються відновлення. Ніби запхав ту вилку в розетку, екранчик телефона засвітився, о, все вже добре, світиться. Тобто знову витягають і знову побігли щось робити. А потрібно дати час, можливість собі відпочити. Бо в нас в кожного є речі, які нас в свій час наповнювали, які приносили нам задоволення, які є для нас ресурсом. Це може бути прогулянки, читання книги, похід в театр, гори. Варіантів може бути дуже багато. Це те, що нас відновлює, те, що нам додає ресурсу. Стосунок з близькими, стосунок з дітьми. Так? Наприклад, у мене бігає по хаті три антидепресанти такі мали. Так? Тобто, це мої внучки. От. Четвертий, Богу дякувати, в дорозі. От. І це потіха. Вона прибігає зранку і... Тобто знаходити те, що нас наповнює.
оцей важливий момент. Сісти для себе, от я рекомендую людям, які слухають нашу передачу, взяти аркуш паперу, розділити його напополам і виписати список в стовпчик, що вони раніше робили і що приносило їм задоволення. Зробити цілий такий список. От це мені приносить задоволення, це допомагає, це я люблю робити. Шити, вишивати, малювати, танцювати. Може бути великий список. І в наступній колонці запишіть, коли ви це востаннє робили. Угу. Угу. Дякую. А потім, відповідно, вже треба написати ще одну колонку, і коли я це зроблю наступного разу. Розумієте? Бо це найчастіше, що ті речі можуть нічого не коштувати, але ми цього не робимо, ми не підзаряджаємося, ми не дозволяємо нашому організму відновитися. І через то, тобто ми не оговтувалися від першого навантаження, а стрес – це що? Це навантаження. Ми не оговталися, нам ще одне навантаження, знов не оговталися, знову. А нам треба у цей момент встати і піднятися. Для того потрібно, що підзарядка. Вчасно почати лягати спати, виключити перед сном гаджети. Гаджети, та за годину до сну, бажано від 9-ї години, щоб вже гаджети були вимкнені, тому що блакитне світло екрану монітора чи телефона спеціально налаштоване на те, щоб не заснули. Спеціально є налаштування. Дякуємо за відповідь. Слухачі чекають, хочуть поставити запитання. Так. Будь ласка, коротко, слава Ісусу Христу, в ефірі. Звідки телефонуєте, як вас звати? В ефірі, будь ласка, говоріть. Навіки Богу слава! Вітаю вас, пане Михайло, впізнаємо вас по голосу. Можливо, у вас є запитання щодо хронічного стресу? Значить, я хотів би сказати, що Іван Єфремов книжку написав «Лезо бритви». Так. Там він доказує, що інформація передається не через сотні, а через тисячі років. А 28 липня ми повинні були почати відзначати масово. Пане Михайло, чи є у вас запитання щодо хронічного стресу? На жаль, дякуємо. Слава Ісусу Христу. Ви в ефірі, будь ласка, по темі. Алло? По темі, будь ласка. Вітаю вас. Вітаю вас. Подивіться, у мене один син прийшов з війни, був більше рік на війні. Пустили його додому і сказали, поки ми збути, а коли треба, покличуть. Знаєте, десь у нас в Хмельницькому є реабілітаційний центр, і нам оголошували номера телефона, а я його не записала. Якщо можна, скажіть, я запишу. Ну, я зараз скажу. Добре. Дивіться, зараз є багато проєктів допомоги військовим, причому безкоштовної допомоги. Безкоштовної допомоги. Опція є така, наберіть ветеран-хаб. Ветеран-хаб є. Та? Це одне посилання. Також в Києві є центр «Відкриті двері». Це точно, що я знаю. І вони надають 10 консультацій військовим. І членам їхніх сімей також, окремо, безкоштовно. Тобто людина звертається по допомогу, і вони може отримати безкоштовну психологічну допомогу. Тобто ключовий момент для військових і для членів їхніх сімей – це не залишатися на самоті, не боятися попросити про допомогу. Я думаю, що вже відходить в минуле оцей стереотип, який вважалося відвідане психолога – це щось страшне і незрозуміле, та, що це щось не вже щось зі мною не так. Ясно, що чоловікам тут важче, та, тому що чоловіки, ми звикли, я сам впораюся, якось сам дам собі раду, але часто не виходить. І деколи просто звернутися по допомогу, почути, бодай, кілька рекомендацій, чи вправи зробити – навчитися тих технік самодопомоги, які також зараз є в доступі, можна навчитися, і вправ глибокого дихання, і дихання за квадратом, які, власне, допомагають нам зняти оцю стресову реакцію. Допомагають, щоб тіло наше розслабилося. А то в нас м'язи, вони постійно як напружені. Як розповідав один масажист, таке враження, що людина мішки на собі постійно тягає. От в нього такі, часто такі клієнти приходять, так? В нього. Так що от цей момент для себе навчитися не залишатися на самоті
і не боятися попросити про допомогу. Є також гарячі лінії. Це туди, куди просто набрати в пошуку гаряча лінія допомоги військовослужбовцям, чи, наприклад, гаряча лінія допомоги при суїцидантів. Якщо я не помиляюся, 7333, Lifeline. Так, 7333, так. Щоб набрати і перепитати. От почули від свого там близького, чи це такі думки, та? Тобто, що він думає про там життя, чи, наприклад, на що мені тут жити, чи ще щось, а скоро це все закінчиться, речі починає роздаровувати, які йому насправді близькі. Це все є ознаки того, що близькі мають, скажімо так, задуматися і звернутися по допомогу. А це є гаряча лінія, можна отримати допомогу, навіть поради, або навіть йому дати телефон, щоб людина, можливо, передзвонила. До речі, додам, що Lifeline Ukraine – це лінія запобігання самогубствам. Зокрема, вона розпочинала свою діяльність для підтримки військовослужбовцям, ветеранам. Ви можете телефонувати за номером безкоштовно на гарячу лінію 7333, якщо хвилюють нав'язливі думки, от як наш слухач піднімав тему безвиході і суїцидальні думки. Ви можете поговорити. Зокрема, якщо ви військовослужбовець, ветеран, то на цій лінії ви можете поговорити з такими ж військовослужбовцями, які пройшли і повернулися з зони бойових дій. І це анонімно відбувається. Ви можете долучитися, скористатися цим інструментом. Телефон гарячої лінії 7333. Ще важливий момент є також допомоги, яким можна скористатися, це групи взаємопідтримки. Та? Тобто, коли об'єднуються разом, наприклад, дружини військовослужбовців діючих, дружини вдів, які також потребують. Знаю, зараз, наприклад, відбувся табір, ретрит такий для жінок, які втратили своїх чоловіків. І з ними були і психологи, і священники там працювали. Оля Колєснікова проводила такий тренінг. Ретрит, тобто можливість виїхати, познайомитися з подібними, отримати відповідну психологічну допомогу, також побачити інших людей, які пережили такий самий досвід, важкий досвід. Підтримати один одного і, як то кажуть, допомогти один одному нести той хрест. Так що група підтримки є, можна шукати їх, я кажу ще раз, Ветеран Хаб, платформи діяти, просто в пошуку забити, зараз дядько Google підтягне купа можливостей, де можна отримати, я підкреслюю, безкоштовну допомогу. Є також, звичайно, платні, є приватні консультації, і такий варіант можна дозволити собі, так? Давайте почуємо, що слухача нам залишається до завершення 3 хвилинки і спробуємо почути вас. Будь ласка, коротко ваше запитання. Слава Ісусу Христу. Навіки, слава Богу. Ви мене чуєте? Чуємо вас, чуємо. Дякую за таку передачу вам, пане Олександре, і вашого консультанта професіоналу Василя Мирона. І таке запитання. Як розпочалася широкомасштабна війна, внука прийшло, а йому було 5, їй було 10,5 внучки. І почалися так, тільки оце починають сирени. Дитина полотіє, стає така блідна і моргає оченятками. Вони поїхали на 3 місяці в Польщі, спробували, вроді прийшло. Приїхали через 3 місяці, додому повернулася дочка з дітьми. І оце вже скільки років, 2,5, така сама ситуація. Де вони зверталися? До психотерапевта, до дитячих психологів. Я порадила на карате її ходити. І ось вчора мені були у костелі. Я дивлюся знову ці сирени, і вона знову це моргає дитя. Краще. Дякуємо. Дякуємо. Я почув. Якщо я правильно зрозумів, йдеться про те, що дитина боїться сирен, і для неї це болючий досвід. Дитині сам подібне також мав, тому що мої старші внуки дуже за це хвилювалися, за сирени боялися. Є терапевтична казка, наприклад, для дітей. Не знаю, просто якого віку ця дитина. Та? Можна її читати. Називається спеціально написана для дітей, які бояться сирен, які хвилюються сирен. Називається «Нічні пригоди Андрійка».
нічні пригоди Андрійка, вона є в доступі в інтернеті, є на сайті домашньої церкви, є на сайті християнської психології. Казка написана Людмилою Гудковець, фахівцем, тобто яка, ну, це мій вчитель, пані Людмила. І ця казка, власне, допомагає дітям, це я сам, скажімо так, випробував, як то кажуть, польові дослідження були, зі своїми внуками, коли була тривога, і ми сиділи в коридорі, і вони хвилювалися, я їм почав ту казочку читати. І там є така гарна, цікава пісенька, тобто ще й з простукуванням, які треба ту пісеньку проспівувати і стукати по черзі. От. І наступного разу діти, коли йшли, і почули знову тривогу, вони налякалися і кажуть, я кажу, де ви біжите? А вони кажуть, та от тривога. Я кажу, та ж ви ту пісеньку знаєте. От точно, вони розсміялися. І від того часу не було в них вже такого страху, тривоги. Тобто казка терапевтична, чим вона цікава, що вона діє на несвідомому рівні. Її не потрібно обговорювати. Деколи просто прочитати дитині, і там, як то кажуть, психіка вже сама буде працювати. Вона запускає певний процес. Дякуємо вам. Отримали і інструменти, і навіть деякі поради корисні для того, щоб, власне, долати цей хронічний стрес і потихесенько вибудовувати психологічну стійкість. А з нами у прямому ефірі християнський психолог Мирон Шкробут. Будемо завершувати. Що ви порадили нашим радіослухачам? Ось які кроки можна вже сьогодні зробити для того, щоб вибудовувати цю психологічну стійкість? Долати стрес. Так, подбати про себе. Подбати про себе. Ми повинні, наш обов'язок бути здоровими і дбати про себе, про щоб ми мали сили допомогти нашим близьким. Так? Щоб ми мали для того ресурс. А ресурс просто так з повітря не береться. Нам потрібно наш організм відновлювати. І також потрібна молитва. Молитва за наших військових, молитва за нас, щоб ми також розуміли, що ми також потребуємо цієї молитви за себе. Деколи люди, які багато моляться, питають, моляться за тих військових, а просте питання, а чи молитеся ви за себе? І людина губиться, каже, а що потрібно, а що можна? Так, ми потребуємо молитви, ми також потребуємо відживлення. І подбати про свої потреби базові. Вчасно почати лягати спати, це те, що ви можете зробити вже сьогодні. Лягти спати пів одинадцятої, вимкнути в 9-й годині гаджети і дозволити собі заснути. Дякуємо вам щиро за цю корисну, продуктивну, конструктивну розмову. Сподіваємося, що вам, шановні радіослухачі, глядачі, ця розмова допомогла знайти якісь точки, опори для того, щоб налагодити от власне своє життя і втілювати в своє життя ці інструменти, методи, які ми сьогодні озвучили разом із християнським психологом Мироном Шкробутом. Важливий також зворотній зв'язок. Ми цінуємо, друзі, ваші відповіді. Напишіть під цим відео на YouTube-каналі, чи, можливо, на Facebook-сторінці, які інструменти ви вже сьогодні готові втілювати. Можливо, слова подяки, як зворотній зв'язок на нашу працю, або ж напишіть іще свої запитання, які ми розглянемо вже в наступних програмах «Люди. Справи». Дякуємо вам щиро і до наступної зустрічі у прямому ефірі на Радіо Марія. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую вам всім!